Всім привіт! От такі в мене сьогодні розкопки. Тільки збирався виїжджати, і як дощ періщив, так що на цей тиждень ніяк не вийде поїхати вже, напевно, що. Якось так. 2 місяці не було дощу, на 3 дні отакі зливи. Але хай буде так. Будемо чекати погоди. Дорога пливе. Вже немає місця живого там. Дорога вже залялась. Город скоро буде плавати. Помаленьку вода підбирається до машини. Хоч уклон йде в ту сторону. Дочекались.